Вшановуючи пам'ять Олени Білилевич сьогодні, якраз її яскравий приклад і яскравим своїм прикладом вона якраз доводить, що і одна людина може багато чого змінити в світі. Должны помнить в первую очередь, что таким, как Елена Белевич, было по 18 лет. И для молодого поколения мы стараемся каждый раз напоминать, что даже в самом юном возрасте есть место подвигу, есть место героизму, есть место преданности своей родине. Елена Белевич є прикладом для сучасної молоді боротися за свою країну. Вона тоді боролася під страхом смерті, а життя – це найдорожче, що є. Сьогодні молодь для того, щоб наповнити змістом подвиг Олени Білевич, з якою вона навчалася в одній школі з цими дітьми, які щойно були на лінійці, наповнюється змістом цей подвиг тільки майбутнім. А майбутнє забезпечується тільки важкою роботою в себе в державі. У нас всі пам'ятники жертвам Великої Отечественної війни і Второї мирової війни, вони підтримуються і молодим поколінням, тому що це теж определенна, скажімо, пам'ять, щоб молоде покоління пам'ятало той війні і боролось за мир. Я дуже щасливий, що я можу побачити, як саме ви вшановуєте честь загиблих воїнів, з яким розмахом, з яким масштабом і з якою цінністю, з відкритим серцем ви підходите до цього питання, до примирення між нашими народами, з якою вірою ви ставитесь до майбутнього і співпраці наших народів.